Студентка Анна навчається на третьому курсі Харківського національного університету архітектури та будівництва. Наш університет дуже, як сказати, дуже класний. Нам дуже подобається тут навчатися, дуже хороші кафедри та викладачі. За кілька хвилин розмови дівчина зізнається, про хабарництво в університеті чула. Щоправда, від студентів інших факультетів. Ну ні, зі мною особисто не було, але ну, свідки в універі завжди ходять. Так, таке чулося. Ну, знаючи, що у нас в державі взагалі твориться, мені здається, така практика є в будь-якому університеті, просто ну, не завжди про це всі знають. Напередодні на хабарі погорів працівник університету, директор центру по роботі з іноземними студентами. Чоловіку 26, він уродженець Азербайджану. Його взяли під варту, але залишили шанс вийти під заставу у 160 тисяч гривень. Да, понятно, что он может помогать в таких ситуациях. Если что-то нужно, иди к ним, да, может решить такие вопросы. Студенти-іноземці нарікають, якщо на батьківщині бачать диплом з України, одразу запитують, навчався чи купив. Про які суми йдеться, не кажуть. Ми слышали, що в інших університетах таке буває сильно, але у нас цього дуже мало. Як студенти, розумієте, особливо іноземні, ми не можемо впливати сильно на ситуації такі. Просто багато студентів використовують ці ситуації, щоб не ходити на пари і отримати диплом. За хабарництво працівнику вишу загрожує від 5 до 10 років, позбавлення волі із забороною обіймати певні посади до 3 років. Також можуть конфіскувати майно. Щоправда, чоловік не має власного помешкання в Україні. Натомість у нього є родичі за кордоном. У суді зазначили, у зв'язку з цим зловмисник може покинути країну та переховатись від слідства. Юристи ж застерігають, відповідальність за дачу хабара така ж, як і за отримання. Якщо особа не займає службове становище, то її відповідальність значно менша. Якщо ж вона займає певне службове становище, відповідальність посилена. Законом встановлений розмір градації хабарів, за які розмежовується відповідальність. Наприклад, значний розмір – це 192 тисячі, великий розмір – там більше 400 тисяч. А от мінімальної суми, яка може вважатися хабаром, законом не визначено, каже Роман Чумак. Артем Листопад та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».